Святкування Івана Купала відбулося з розмахом і у Сміллі. До всього у місто нарешті потрапила європейська відзнака за кращу набережну. Про все це розкажуть колеги з телестудії «Тясмин». Європейську нагороду отримала Смілянська набережна. Саме тут, на цьому улюбленому місці відпочинку, біля Тясмину, відзначили купальське свято та привітали всіх, хто створив таку квітучу оазу у центрі Сміли. Хочу вас привітати з таким святом. В прекрасному дуже місті, на нашій Смілянській набережній. Це дійсно проєкт, який створений Віктором Степановичем. Хочеться йому перш за все подякувати. Хочеться від себе, від влади сказати, що влада точно 100% заважати не буде. Будемо тільки розвивати цей проєкт і, можливо, майбутні наші проєкти, щоб наша Сміла стала все ж таки квітучим містом. Проєкт «Смілянська набережна» потрапив до фіналу міжнародного конкурсу «Європейська нагорода». Фінал конкурсу відбувся 23 березня 2020 року в місті Варшава, Польща. За результатами конкурсу проект «Смілянська набережна» отримав свою почесну нагороду. Через карантинні обмеження, на жаль, не вдалося відразу нам отримати цю нагороду. І ось нещодавно, 2 липня 2021 року, в місті Києві, у будинку архітектора, нагороду все ж таки було вручено представникам влади нашого міста, організатору і виконавцю даного проєкту і керівнику зони активного відпочинку «Галактика» Віктору Овчаренко. Мені випала честь разом з Віктором Овчаренко бути в Києві, спілки архітекторів України, і отримати цю нагороду. Дійсно, це дуже почесна нагорода серед багатьох учасників. Дуже приємно, що наше місто оцінили так високо, причому на міжнародному рівні. От. І перш за все, це нагорода і Віктора Степановича, тому що як ініціатора цього проєкту, який пройшов багато, ви знаєте, всі починання проходять через, як кажуть, через тіні к зв'язкам. Віктор Степанович пройшов ці всі випробування і довів, що все-таки правда і краса перемагають. Я впевнений, що цей проєкт отримає подальшу підтримку, як сказав Сергій Васильович, від міської влади. Заважати точно їм влада не буде, а тільки допомагати для того, щоб такі проєкти розвивалися. Гучніше, гучніше, аплодуємо! Чесно скажу, друзі, ну аж мурашки так по шкірі трошки пройшли. Але мені дуже приємно і, не знаю, таке відчуття, дійсно величне відчуття, що ти зробив в своєму житті щось дійсно правильне, корисне і ти на правильному шляху. Сама перша нагорода, напевно, яку я отримав ще в минулому році, це тисячі подяк від смілян і від гостей міста. І тисячі записів було зроблено в нашій книгі відгуків, і дуже багато дійсно людей підходили і дякували. Це була перша та посил той для мене, що ми на вірному шляху і ми робимо дійсно правильні речі. Звичайно, ця нагорода – це вже оцінка фахівців, як і національного нашого рівня, спілки архітекторів нашої, так і європейського рівня. Це дуже важливо і для нас, і для нашого міста. Мені дуже приємно, і я хочу ще раз наголосити, що дійсно сам я нічого не зміг би цього зробити. Працювала команда, злагоджено, дійсно фанатично віднеслась до цього створення цього проєкту. І він вдався. Після цієї урочистої миті розпочалося традиційне купальське свято. У програмі виступи творчих колективів та виконавців, театралізоване дійство, майстер-класи від майстрів декоративного житкового мистецтва, спортивні конкурси, розваги, ігри для дітей і дискотека.